Розумієте, тут істина посередині лежить, якщо брати до уваги нашу дискусію. Тому що нам потрібні і партії дійсно європейського зразка, і країна поволі до цього просувається, і це добре. З іншого боку, люди повинні бачити конкретних депутатів, які працюють. Тому, звичайно, майбутнє за пропорційною системою з відкритими списками, і ми повинні це ухвалити буквально в перших днях. Тому що, на жаль, в українській традиції, як би влада не змінювалася, значить, ситуація виходить на те, що в більшості випадків мажоритарка стає в тій чи іншій мірі купівлею голосів виборців. В тій чи іншій мірі, у той чи інший спосіб. В цьому консолідація є учасників майбутньої коаліції? Тому буде пропорційна система. І з приводу мажоритарників і коаліції. Все-таки я думаю, що коаліція, звичайно, має бути якомога чисельнішою. Так, да, під 300 депутатів, а може і більше, це було би прекрасно. Але ми повинні, враховуючи минулі наші неправильні дії, також подбати і про світоглядну стійкість коаліції. Тобто це мають бути люди приблизно з однаковими поглядами на майбутнє України. А це проєвропейське майбутнє, реформаторське майбутнє, антиноменклатурне майбутнє. Це таке майбутнє, яке раз і назавжди унеможливлює оце от задування України, що крок вперед, два назад. І тому ми прийняли рішення. Позафракційні депутати, вони можуть бути учасниками коаліції, але тільки на підставі консенсусного рішення Ради. Всі за, всі 5 суб'єктів, приймається такий мажоритарник. Поодиноко. Звичайно, по-одному. Але це ж буде рішення на підставі поглядів. Якщо погляди коаліції поділяються, будь ласка. Тобто, якщо будуть проситися ті, хто голосували за 16 січня, то, я думаю, очевидна буде відповідь коаліції. Я думаю, що буде 5 голосів проти.